вирощування сортового винограду на Чернігівщині стало буденною справою. Та й аби лоза не вимерзала взимку, її дачники прикопують. Виноград зазвичай відкопують наприкінці квітня. Коли вже температура більш-менш вирівнялась, немає небезпеки приморозків, вже його можна відкопувати, аби він трошки прогрівся. Тут у нас лоза молода, і ми зараз спробуємо її відкопати. Закопували ми її восени, так, і закопували, спочатку закривали в агротканинку, так, а потім землею пригрібали. Лоза дуже добре перезимувала, дивіться, гарненька, здоровенька, все нормально, перезимував. Після того, як відкопали виноградну лозу, треба відгорнути землю від коріння. Для чого це потрібно? Перш за все для того, аби виноградна лоза скоріше прокинулась і зігрілась. От ми відгрібаємо, робимо таку лунку, і вона нам згодиться для того, аби виноград поливати і підживлювати. А щоб виноград не хворів після зими, лозу треба обов'язково обробити навесні. Обробляємо ми її зазвичай перший раз залізним купоросом. Розводимо йому 300 грамів на 10 літрів води і оприскуємо. Беремо підготовлений розчин залізного купоросу і починаємо обробляти. Так, обробляємо звичайно. Отаким чином кожну гілочку оприскуємо, кожну-кожну. Так, і так гарненько, щоб скрізь попало, щоб виноградна лоза була здоровенька. Тривалий час виноградна лоза знаходилась в землі, де багато різних мікроорганізмів і збудників хвороб. Залізний же купорос і застосовують як профілактичний засіб від різних захворювань. Коли я його оприскую, він чорний. З часом він стає такого коричневого кольору, набирає і стає звичайною виноградною лозою, дуже гарною. Не забудьте обов'язково оприскуючи лозу і оприскати навколо землю, тому що тут теж можуть бути збудники, не жаліючи. І земля теж оздоровиться від цього. Виноградний кущ обрізається восени і таким чином щороку оновлюється. Зазвичай виноградарі залишають на наступний рік три лози – дві основні і третя на заміщення. Та й кількість залишених бруньок на лозі теж потрібно контролювати. Розміщувати по шпалері лозу потрібно горизонтально. Обов'язкова умова, так? І на кожній гілочці повинно бути 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 бруньок. І якщо ж залишити більше бруньок, тоді перевантаження молодої лози може вплинути і на врожайність. В цьому випадку оберіть 7-8 найміцніших бруньок, а решту прищепніть. Виноград відкопано, оброблено, коріння відкрито. Тепер найголовніше – треба його підв'язати. І підв'язати його потрібно обов'язково правильно, для того, аби він добре і гарно розвивався. Підв'язуємо гілочки обов'язково горизонтально. Чому горизонтально? Пояснюю. Тому що з кожної брунячки піде гілочка. І вона повинна йти саме отак, вверх. Увесь цей простір буде зайнятий, з кожної бруньки піде нова гілка. І вони на такій відстані одна одні не будуть заважати. І кожна буде, на кожну буде попадати сонечко, і кожна буде рівномірно розвиватись, і на кожній обов'язково буде цвітіння і завість винограду. Тож беремо і підв'язуємо. Приблизно в двох місцях, щоб гілочка міцно трималась, тому що вона, це зараз вона легенька, така маленька. А коли з'являться інші гілочки, та ще й виноградна лоза, то треба, щоб гарно трималась. Так, ось тут і в іншому місці. Отак. Підв'язуємо гарненько. Все. І наша лоза міцно тримається. Так, всі брунячки пробудяться і підуть
рослинки догори. Сонечко потрапляє, сонечка багато тут, все, і буде гарно розвиватись виноград.